вважаємо, що перспектива укласти цю мирову угоду все ж таки існує. В зв'язку з тим, що керівника не призначено, вважаємо, що є доцільним ще один раз розгляд справи відкласти, для того, щоб надати можливість сторонам все ж таки підписати цей документ. Причина є поважною і не залежить від волі відповідача. Тому суд відкладає підготовче засідання на 21 жовтня. Це строк вже такий граничний для підготовчого засідання. Нагадаю, у 2018 році будівельна компанія «Вертикаль» виграла конкурс на зведення двох багатоповерхівок в районі вулиць Хіміків, Тролейбусна. Частину квартир мали віддати обласному управлінню СБУ, оскільки земля їхня. Жителі цих вулиць виступили проти забудови біля їхніх будинків, адже хотіли, щоб там був сквер. Вони зустрічались із представниками забудовника та міської ради, а також кілька разів перекривали дорогу. 31 серпня 2018 року на прес-конференції двоє чоловіків, що виступали проти забудови, повідомили, що написали заяви у правоохоронні органи через погрози. Також проти трьох людей, які писали пости у Фейсбук, будівельна компанія «Вертикаль» подала позови до суду. Забудовник вимагав у них визнати інформацію, опубліковану в соцмережах, недостовірною та спростувати її, адже коментарі вплинули на ділову репутацію компанії. Ірина Андріїв, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.